Вітаю вас, дорогі глядачі! Ви дивитесь програму «Навчайся з нами». Перші дні вересня, як завжди, наповнені святковим настроєм. Щороку знімальна група нашої програми відвідує урочистості, присвячені посвяті у студенти та Дню знань. Зараз не виключення. Сьогодні у випуску ми проаналізуємо, які професії цьогоріч обирає молодь, чим керується та наскільки вмотивовано це робить. А також підтвердимо думку, що успіх людини закладається ще у школі. Тож, влаштовуйте зручніше. Буде цікаво. Медична галузь України сьогодні поповнюється новими кадрами. Можливо, трохи зарано називати новоспечених студентів Національного медичного університету медиками, але кожен сьогоднішній першокурсник пройшов нелегкий шлях і заслуговує на аванс довіри і поваги. Знайомтеся, майбутнє України, лікарі та провізори, що мають на меті якісно змінити рівень медицини в нашій країні. Урочисті збори, присвячені посвяті у студенти медичного університету, традиційно розпочалися гімном України. Захід розпочала ректор університету Амосова Катерина Миколаївна, яка підкреслила значимість сьогоднішнього зібрання для медичної громади як університету, так і країни в цілому. Цього року зараховано 793 студента за державним замовленням і 1293 на контрактній основі, а також поки що 180 іноземних громадян з 53 країн світу. Тому сьогодні на першому курсі розпочинають на своє навчання 2266, я сподіваюся, що майбутніх лікарів і провізорів. Свято зібрало на площі біля головного корпусу університету поважних гостей. Велика честь для студентської громади приймати вітання від людей, які не з чуток знають, що таке лікарська справа. Сьогодні дуже визначний і дуже щасливий для всіх нас день. І не тільки для вас, тому що ви починаєте нове доросле життя, і ви будете представляти майбутнє, і вже представляєте майбутнє Україну. Не тільки для нас, для Київського медичного університету, який підготувався, який оновився і який спромігся провести прийом студентів і організувати всі можливості для вашого навчання. Одна з найурочистіших подій в житті – найвідповідальніша обіцянка. За 6 років при отриманні диплому сьогоднішні першокурсники проголосять справжню клятву лікаря. А сьогодні роблять перший крок до найсвятішого і омріяного. Промовляють обіцянку студента та вперше одягають білі халати. Зараз наша країна переживає непрості часи реформування та змін у більшості сфер. Освітня галузь взяла курс на антикорупційні та якісні зміни. Зі словами привітання та настанов виступила Лілія Гриневич. Вам так пощастило вчитися саме в цей час таких чудових перспективних змін. Ви обрали для цього прекрасний університет, бо це той університет, який справді змінюється, який розвивається, який осучаснюється, який повністю намагається використати всі можливості нового закону про вищу освіту. І тому я хотіла б скористатись нагодою і щиро привітати весь професорсько-викладацький склад ректора університету Катерину Амосову з цим досягненням, з цим великим шляхом, який ще попереду треба пройти, але це дуже правильний і показовий для всієї нашої країни шлях. На початку випуску ми зазначили, що плануємо дослідити, наскільки вмотивована молодь обирає професії. Виконуємо. Знімальна група опитала 582 першокурсника Національного медичного університету. Запевняємо, абсолютно свідомий вибір і високий рівень підготовки. Вони дуже розумні. Тому маємо надію, що свій інтелект вони в громаді університету використають правильно.
Є багато речей, які ми разом з нашим колективом почали змінювати. Ми знаємо, що нам треба змінити. Це достатньо важко. І ми починаємо цей діалог із спільнотою нашого студентства, що люди, які собі поважають, вони не списують, вони не підказують, вони не користуються шпаргалками. Але до цього нам треба пройти дуже-дуже великий шлях. У нас вчитися важко. І значна частина студентів нас залишить, але це життя. У нас є відповідальність перед громадянами України, що ми повинні підвищити якість лікарів України, і наш колектив все зробить, що для цього. Посвята у студенти – подія без сумніву, щаслива та радісна. Але зібрання не на мить не забувало про героїв, що подарували нам мирне небо. Про тих, хто і зараз стоїть на варті незалежності України. В цілому свято було хвилюючим та патріотичним. Важливо, що серед першокурсників вже зараз є ті, хто окрім теорії, за викликом долі мав можливість проходити життєву практику. В 7 класі я вирішив, що хочу стати хірургом, але це були так просто думки. Потім я вступив до ліцею. Навчався 9 клас ліцею, але в 9 класі у нас не було профілюючої медицини взагалі. І в 10 класі у нас вже був догляд за хворими, якби вступ там до медицини. І була Революція Гідності, і я з моїм найкращим другом пішли в Михайлівський собор. І були там в хірургії волонтерами. І там я, в принципі, переконався, що хочу бути хірургом. Тому що коли пліч-опліч з такими майстрами, це просто надихає. Закінчуючи школу, дуже складно зробити вибір, який змінить все твоє життя. Вибір професії. Обрати і не пошкодувати потім медичні спеціальності – ще складніше. Національний медичний університет допомагає перевірити себе і вмотивовано зробити свій вибір. При університеті працює Український медичний ліцей, який приймає школярів 8-х та 9-х класів на навчання. Відрізняється від звичайної шкільної підготовки профілюючими предметами. Випускники ліцею по закінченню можуть працювати молодшими медичними співробітниками. У 8 класі я дізнався про медичний ліцей при Національному медичному університеті імені Олександра Олександровича Богомольця. Там я навчався 3 роки, і коли поступав я в ліцей, я хотів бути стоматологом, але думки міняються. І зараз я йду з думкою такою, що я буду анестезіологом. Ліцей саме дав мені можливість зрозуміти, якщо я вже вступив в університет, я вже йду ціленаправленно. Якщо мені в ліцеї не сподобалась професія медицини, я б міг піти з ліцею і вже вступати в інший вуз. Але ліцей мені дав таку думку, що медицина – це саме те, що мені потрібно. Багато складного попереду і в навчанні, і в подальшій професійній діяльності. Сьогодні понад 2000 юнаків та дівчат почули важливі поради і настанови. Головне те, що вони дійсно щасливі і сповнені впевненості у своєму виборі. Чудове поєднання наполегливості, розуму та юнацького запалу. Я хочу всіх поздравити, поступаючих первокурсників, що вони в цей замечательный університет Богомольця поступили. Пожелаю, щоб з таким же зарядом, силами ми продовжали учебу, щоб добились чого ми хочемо, стали замечательними врачами. І спасибо за підтримку всім родителям, друзям, знайомим, хто в нас вірили. Я сподіваюся, ми очікування всі оправдаємо. Так що всім первокурсникам маса поздравлення. Огромне спасибо лично моїй половинці Богдану Бубурю, який підтримував мене в всіх цих починаннях, переживав зі мною всі екзамени і поступлення, щоб всі люди знаходили друг друга. Я вважаю, що в сім'ях, в ячейках є наше щастя. Успіхів вам, дорогі першокурсники! Пам'ятайте, ви повинні виправдати надії, покладені на вас з боку батьків, викладачів, держави. Сьогоднішній випуск добіг кінця. Сподіваємось, що вам було цікаво з нами. Колектив програми «Навчайся з нами» працює вже не перший рік. І все заради того, аби школярі, обираючи свій професійний шлях, не припускалися помилок. Щоб навчання було не мукою, а кращим періодом пізнання. І в результаті в усіх сферах працювали дійсно фахівці своєї справи. Дивіться нас вже рівно за тиждень.